Джерело Матері Божої. А ми підемо в інший бік. А ліворуч від парк, туди не підемо, підемо прямо. Трошки іншу дорогу, ніж йшли сюди. Парує парк трошки після дощу. Якщо ви на автомобілі, то звичайно краще цією стежкою йти до джерела Божої Матері. Там далі буде шлагбаум, перед яким можна запаркуватися. Ви погоджуєтеся, ми приїхали, дощик накрапав. Зараз погода стає краща. Ну і традиційно дякуємо пані Марципані за те, що нас привезла в Моршин, її чоловіку і пану Марципану. Це те саме приміщення Моршин курорту, біля якого ми йшли, тільки з іншого боку. А ми йдемо в напрямку до Бювету. До Бювету, до АТБ. В напрямку, в сенсі. А тут можна автомобіль залишати, коли ви йдете за водою до джерела Божої Матері. І зараз вже буде видно бігати. Ходим проти сонця, трошки недобре видно. Будемо колись ходити по сонцю.
А, це сховище, до речі. Кому цікаво, бальнеологічні карні знаходяться. Ринок так і не відкрився. Бачите, ми думали, що можливо ринок відкривається пізніше. Ну, можливо, він все пізніше відкривається. Справді ж невідомо, коли він відкривається. І білет. Теж не раз розповідали, що дуже популярно пляшки порожні продавати в Моршині. Біля бювету, біля джерел. Звичайно, це користується популярністю і санаторій Моршинський. А далі риночок. Собаки біля бівету, все як має бути. Ну, 20 градусів тепла. Про це інформує ДП санаторій Моршинський. Там далі АТБ. Можемо пройти ще кілька кроків до АТБ. О, ринок починає потрошки оживати, відкриватися. А, дивіться, хороший по світлу ракурс на бювет. Майже 9 година. Ай, продаж пляшок. Різноманітна тара. Теж ринок. Тебе. І санаторій Аркада. Аркадія тут. А туди бівати.